Зараз ми з вами знаходимося біля одного із найкращих, найкрупноплідніших наших сортів, який називається «Київське крупноплідне». Надзвичайно урожайна. Маса ягід в середньому сягає 17-25 грамів. Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Надія Васильівна Скрипченко. Я працюю старшим науковим співробітником у відділі акліматизації плодових рослин Національного ботанічного саду. Дійсно, сорт, який перспективний для масового вирощування, для промислового вирощування, через те, що він надзвичайно урожайний. Ягоди вирізняються такою привабливістю, крупноплідністю. Ось, наприклад, погляньте, рясно плодоносить, надзвичайно урожайно, хороші смакові властивості. Варто сказати, що цього року, на жаль, із-за спеки ягоди трошки меншого розміру, а взагалі у київської крупноплідної розмір ягід, маса ягід в середньому сягає 17-25 грамів. Тобто це ягода, яку приємно і покласти на стіл, і пригостити гостей, і взагалі з нею приємно працювати. Саме цей сорт, де ми з вами знаходимося, ми вирощуємо на теподібних опорах. І тут практикується довге обрізування. Отакі ось однорічні пагони, бачите, це такі так звані змішані пагони, які ми обрізуємо кожного року. При такій системі вирощування ми можемо залишати довжиною до 1,5 метра. І саме головне, що на наступний рік на цьому пагоні сформується маса коротких гілочок, і вони всі будуть нагружені плодами. Тому тут варто сказати, що за такої системи вирощування рослина актинідія, ліана, реалізує більше свій біологічний потенціал. Вона може забезпечити значно вищу урожайність, і тому всім би радила саме притримуватися такої системи вирощування цих рослин. Ось, наприклад, ви погляньте, минулого року оця ось гілка, яку он вона звідки тягнеться, вона була таким однорічним пагоном. Ми його залишили довгим і погляньте, на ньому вскрізь утворилися однорічні плодоносні пагони, які нагружені в повній мірі плодами.